Привіт, давайте знайомитись. Мене звати Влада, і зараз ми знаходимося в Сполучених Штатах Америки для того, щоб трішки поговорити з вами про яловичину. Яловичина взагалі-то не поступається свинині чи птиці своїми поживними властивостями чи рівнем засвоюваності. Проте, чи знає український споживач, скільки різних частин можна вилучити з одного яловичого відрубу? Або, наприклад, стільки різних стейків існує на сьогоднішній день? Для того, щоб дізнатись про це, ми вирушили до лабораторії м'ясної промисловості Університету штату Пенсильванії, де нам продемонструють, як саме відбувається обвалювання ВРХ для роздрібної торгівлі в Америці. Тож сьогодні ми поговоримо про передню частину туші ВРХ, а саме про шийний, лопатковий та грудний відруби. Лопатковий та шийний відруби відомі своїм насиченим яловичим ароматом. До того ж, це джерело порівняно дешевших та в той же час смачних стейків. І першим із вартих уваги, на наш погляд, про який ми сьогодні поговоримо, є Flat Iron Steak. Він лише набирає популярність серед любителів цієї страви. Здавалось би, стейк з лопаткового відрубу навряд чи здивує ніжністю та соковитістю. Проте, якщо вміло його приготувати, Flat Iron стане вашим улюбленцем. Тож Flat Iron є досить універсальним стейком, адже його можна як маринувати, так і просто посолити, додати перцю та обсмажувати на грилі. Час обсмажування на добре розігрітій пательні складає близько 2 хвилин з кожного боку. Також не варто обсмажувати його більше, ніж до рівня мідіум. Завідувач лабораторією м'ясної промисловості Глен Майерс продемонструє нам, як саме отримують Flat Iron Steak та як правильно його підготувати перед кулінарною обробкою. Особливістю цього стейку є сполучно-тканинна прожилка, що проходить через всю лопатку. Тому спочатку потрібно розрізати м'якіть по всій довжині і обережно видалити її точними надрізами. Ще один бюджетний стейк, який теж знаходиться в лопатковому відрубі – це Денвер. Напевно, мало хто з вас чув про нього, і навіть в Америці, де стейки мають найбільшу популярність, не кожен знає про його існування. Тонкий смак і мармуровість Денвера завоював прихильність американців відносно недавно. Смак цього стейку досить витриманий, інтенсивний. Він чудово підходить для гарячого грилю. Щедро заправлений перцем та сіллю, він має готуватися 3-4 хвилини з кожного боку, в залежності від його товщини. Для правильного вилучення Денвер-стейку з відрубу різнику доведеться неабияк попітніти. Це м'яз, який розташований вздовж пласкої сторони лопатки. Він обвитий сіткою дуже жорстких сполучно-тканинних формувань, котрий повинен видалити різник в ході обробки. Лише в кінці Денвер набуває характерної стейку форми. Продовжуючи тему недорогих стейків, ми прямуємо до шийного відрубу, де знаходиться бюджетна версія всім відомого rib-eye стейку – Chuck Eye Steak. Внаслідок того, що Chuck-eye відбирають з шийного відрубу, а при житті тварини ці м'язи приймають на себе фізичне навантаження, побутує погляд, що стейки з цієї частини занадто жорсткі. Проте не поспішайте з висновками. За дуже приємну ціну ви можете отримати смачний стейк, який вас здивує. Chuck-eye походить з шийного відрубу і містить всього кілька сантиметрів ніжного по своїй структурі м'язу, з якого потім отримують відомий rib-eye стейк. Готувати Chuck-eye потрібно на грилі, попередньо замаринувавши його, і потім смажити до потрібного ступеня прожарювання в духовій печі. Останньою частиною, про яку ми поговоримо з вами, є грудинка. Всім відомо, що цей відруб містить багато жирової тканини, тому найчастіше з неї готують наваристі перші страви або ж просто переробляють на фарш. Грудина взагалі є доволі жорстким відрубом за своєю консистенцією, а все тому, що за життя цей м'яз постійно знаходиться в русі. Потрібно обов'язково знати правильний температурний режим та спосіб обробки цього відрубу, для того, щоб приготувати смачну страву. Готувати грудину потрібно в духовій печі, бажано при цьому зберігати всю вологу всередині, тому використовуйте фольговане покриття або рукав для запікання. Цей відруб береться з грудної частини туші в області першого та п'ятого ребра. Товстий шар жиру на грудині означає, що тварина була на доброму відкормі. В середньому маса відрубу варіюється від 3,5 до 10 кг.
Грудина готується одним шматком. Вона вкрита товстим шаром жиру, який ні в якому разі не зрізається повністю, лише частково. Жирова тканина в цьому разі слугує бар'єром, який не дає м'ясу висихати. Адже час приготування грудини дуже довгий. В залежності від розмірів вона готується від 6 до 11 годин. Проте результат вартий того. В кінці ви отримаєте м'ясо, яке просто танутиме в роті. Тож сподіваємось, що цей відеоролик допоможе вам наступного разу не розгубитися біля м'ясного прилавку, щоб кожен шматочок вашої страви приносив вам лише задоволення. До зустрічі!